Я ще не впевнена, що майбутня моя професія буде приносити мені задоволення. Тому я планую закінчити курси школи телеканалу «Інтер». Моя школа дала мені конкретну базу знань, умінь та навичок у сценічній майстерності. Я себе не хвалю, але друзі кажуть, що я прекрасна ведуча, прикольна учасниця КВК. А Люба Васильівна просто каже, моя виручалочка. Тому я хочу продовжувати цю справу в Україні такою, як я її бачу. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй країні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, співають пісні, і горді від того наші батьки. В моїй країні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка. Дякую.